привіт! Я Роман Ураган. І це прогноз погоди. Одягайте сонцезахисні окуляри та капелюхи, бо на завтра нас очікує сонячна погода і температура до плюс 31. Генеральне прибирання розпочато. У Дніпрі волонтери відмивають фасади будівель від графіті. Для миття використовують екологічні хімічні матеріали, які заправляють в генератор. Пристрій підриває фарбу з фасаду, а потім її змивають. Волонтери шукають адреса будівель, де потрібна їхня допомога, та помічників, які приєднаються до справи. Шкода, що дана клінінгова компанія не займається також і безкоштовним прибиранням квартир. Приємна новина для закоханих. У Верховній Раді бажають спростити процедури реєстрації шлюбу та розлучення, дозволивши оформляти їх не тільки державі, а й нотаріусам. Дана послуга коштовною не буде. Викликати на церемонію нотаріуса можна в будь-який день і в будь-який час, навіть на світанку. Цікаво, а чи можна буде викликати нотаріуса для реєстрації шлюбу прямісінько в ліжко? Відпочинок запам'ятається надовго. Курорти Азовського моря атакують морські блохи. Бердянськ цього літа став епіцентром страждань відпочиваючих. Ці дрібні ракоподібні кусаються прямісінько в воді, і місця їхніх укусів покриваються червоними плямами. Саме алергічна реакція після укусів небезпечна для багатьох людей. Кращого сувеніру, який можна привезти з відпочинку, складно й уявити. Трішки математики. Якщо міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко декларує 600 тисяч гривень заробітної плати за рік, то член наглядової ради «Укрзалізниці» Олег Журавльов тільки за останній місяць отримав ЗП більше 300 тисяч гривень. Тобто з початку року він отримав від «Укрзалізниці» 2 мільйони. А я нагадую, що минулий рік «Укрзалізниця» закінчила зі збитками в 12 мільярдів. І це ніяк не вплинуло на розмір гонорару членів наглядової ради. Напрошується висновок. Обирайте правильні професії. Можливо, через пару років доля посміхнеться і вам. Новини з курортів. Американка зі штату Флорида вирішила через банкомат зняти 20 баксів, але раптово помітила, що на її рахунку знаходиться 1 мільярд доларів. Жінка такому сюрпризу не зраділа. Хоча тепер вона стала 615-ю в списку найбагатших американців. Пенсіонерка намагається з'ясувати, звідки в неї взявся мільярд, щоб повернути ці гроші законному власнику. У банку також гадки не мають, звідки ці кошти. Добре, що це трапилось не в Україні, адже жінка відразу потрапила би до закону про деолігархізацію. Закону про деолігархізацію. Добре, що це трапилось не в Україні, адже жіночка відразу потрапила би до закону про деолігархізацію. На цьому в мене все. Всім пока! Деолігархізацію. Закону про деолігархізацію.